Говоримо сьогодні про волонтерство, а саме також поговоримо про те, як бізнес і волонтерство під час війни може допомагати один одному. Говоримо про це в проєкті «Третій сектор» на Київ.ФМ. Звати мене Ярослав Федоренко. І сьогодні в студії поруч зі мною засновниця благодійної організації «Благодійний фонд Носової» Наталія Носова. Вітаю вас. Вітаю. І насамперед, тут, як я зазначив, ми сьогодні поговоримо про волонтерство і про бізнес, і взагалі, як це може існувати одночасно. От, я думаю, якраз на вашому прикладі можна буде розказати про це, що це справді може існувати. Тому для початку хочу запитати взагалі про те, як з'явився благодійний фонд Носове, адже ви вже багато років в бізнесі, але через повномасштабну війну, я думаю, всі українці так чи інакше долучилися до волонтерства або започаткували якусь волонтерську організацію і почали допомагати. Як це трапилося у вас? Чому от виникла така ідея, така необхідність з бізнесу, не залишаючи бізнес, перейти ще у волонтерство? Розумієте, я до 22-го року, мабуть, в 20-му році ми переїхали на мою улюблену вулицю, там, де ми живемо зараз. Ми купили там квартиру і, знаєте, будинок старий, і там є особи, ну, які наркозалежні. Для мене це було таким сюрпризом не дуже приємним, але хотілося щось змінити, тому що в мене двоє дітей. Вони тоді ходили в садочок і в школу, і я розумію, так як я людина, яка постійно на роботі, діти можуть повертатися додому самі. І це небезпека. І я почала щось робити для того, щоб закрити ці два наркопритони. Я почала звертатися в різноманітні служби, мене ніхто не чув, ніхто не бачив, ніхто не чув, ніхто не відповідав. Ну, так як, в принципі, і в більшості, ну, типу, намагалися зробити, але дуже важко це все було зробити. А потім один прекрасний момент, мені вдалося прикрити наркопритон. І дяка тим, хто допомагав, ну, якби поліція спрацювала класно в той момент. Мої наркомани тепер ходять за углами, мої діти не бояться заходити в під'їзд. Мені захотілося прибрати в під'їзді, так як під'їзд був старий, мені захотілося помити його. Я написала об'яву і кажу сусідам, давайте вийдемо помиємо. Сусіди кажуть, а навіщо мити, якщо воно буде таке ж саме? Я кажу, да ні, не буде, якщо ми будемо прибирати, воно не буде таким самим. Вийшла я і моя сусідка, а всі інші, які приходили, казали, нащо це робити, дурна. Але ми помили, прибрали. Знаєте, зараз в мене в під'їзді майже не палять. Бо якщо палять, то виходжу я і починаю пояснювати, намагаюсь культурно пояснити, чому не можна палити в громадських місцях. Тому, якби, а потім мені захотілося прибрати в дворі. Так як район старий, захотілося, щоб щось було гарне навкруг району, ну, навкруг свого будинку, на в себе в районі. От. Потім був громадський бюджет. Я подала два громадські проекти в сфері ЖКХ, і ми їх виграли. Виграли, то теж люди мені говорили, навіщо це робити, це дурна затія. У мене був громадський проект один дитячий майданчик сучасний і другий скейт-парк. Скейт-парк у мене на мікрорайончику в старому такому, знаєте, ну, старій хрущовці, і от скейт-парк я вирішила, тому що між будинками. Між будинками, так, тому що діти підлітки, я розумію, що в 13 років їм вже дитячий майданчик не цікаво, а у якби щоб вони не ходили поза гаражами і шукали собі якихось незрозумілих розваг, думаю, от буде хай так. Ну, всю енергію можна якраз можна туди вкласти. Да. І ми виграли ці два проекти. Це просто було, знаєте, це півтора місяці такого голосування, говориш людям, розповідаєш. Ми виграли. Потім, після того, як виграли проекти, правда, вони до цих пір не реалізовані, тому що війна і, ну, наші добрі сусіди не дають нам його реалізувати, але нічого страшного. Головне зараз перемога, а потім все буде відбудовуватися і ми все продовжимо реалізовувати. І паралельно ще, виходить, на своїй вулиці я створила групу, почала збирати людей, там говорити про те, що те треба зробити, ну, типу,
запрошувати їх активно. Вони, звичайно, знаєте, важко, коли говориш людям, що ось все зміниться, головне в це вірити, і головне це робити, що починати треба з себе. Дуже важко, але потрошку люди змінюються. І коли почалася повномасштабна війна, мене, як і, мабуть, усіх багатьох людей з малими дітьми, чоловік мене відвіз в село до мами. Я плакала по дорозі і казала, як ми так можемо поїхати і залишити. А тут дивлюся, в мене в групі всі пишуть, ой Боже, що робити, куди бігти, ой, там треба мішки, там треба сітки, там треба то. Я почала, так як у мене бізнес онлайн, у мене міжнародна оптова компанія з продажу весільних, вечірніх і дитячих суконь. І онлайн, в принципі, працювати, ну, я розуміла, як це робити, що це робити. Тобто, мені було нескладно, сидячи в мами в селі, я почала координувати людей, збирати їх, там, куди мішки нести, куди сітки, де сітки плести, де то. Перші дві неділі я лягала спати 2 години ночі, вставала 5 ранку, тому що люди потребували тут, і я розуміла, що потрібно координувати це все. Так ми на початку 28 лютого ми вже шили розвантажувальні жилети. Чому ми їх шили? Бо всі писали, хлопці стоять на блокпостах і немає куди положити в карманах, все з карманів випадає, ми почали шити розвантажувальні жилети. А шити теж почали. Ти ж плаття продавала, а я не шила, я просто продавала. Але ж, ну, давай будемо шити, ну, давай. Давайте будемо зносити машинки, ну, давайте. Ми зібрали 50, більше 50 машинок люди знесли. Відгукнулися швачки. Тобто, і 2 березня ми почали шити, це ж розгрузки ми шили з 28-го, а потім мені дзвонить знайомий і каже, слухай, в мене є плити, але немає куди їх положити. А треба ж бронежилети нам? Давайте. Плити саме для бронежилетів. Так. Давайте будемо шити плитоноски. Кажу, я їх ніколи не шила. Ми почали шити плитоноски. Перші плитоноски, звичайно, знаєте, ми шили з того, що було, з того матеріалу, який був. Я зараз, як дивлюся на ті жилети, думаю, Боже, як це смішно, коли замість стропи ми там, ну, якби, все, що було, ми використовували підручні матеріали, да, там матеріал, який не підходив для плитоносок, але ми шили і віддавали хлопцям, ми віддали дуже багато. За перші 2 місяці ми віддали близько 4,5 тисяч плитоносок, РПС-ки, різноманітні підсумки, всякого. 78 бронежилетів віддали. Ми закупили ще плити в Польщі, купили і все віддавали. Потім сітки я залишила, бо фізично, ну, якби я вже повернулася в Київ через 2 місяці, але сітки я вже залишила, бо мені вже, ну, складно було, людей було багато. В кінці березня в мене було 200 чоловік, яких потрібно було координувати. Потім люди почали розходитися, тому що за ці 2 місяці шили всі безкоштовно, якби допомагали, донатили, шукали, все привозили, звозили, але якби коли всі зрозуміли, що війна це, ну, не так швидко закінчується, що це важко, люди і в людей запаси закінчувалися, люди почали шукати роботу. Ми почали теж шукати можливості, як би зробити так, щоб можливо людям якось платити. Бо моя принципова позиція, ми віддаємо засоби першої необхідності, це плитоноски, РПС-ки і підсумки, віддаємо безкоштовно. Тому що воїн, який захищає нас від війни, він туди пішов добровільно, і ми маємо бути йому корисними. А потім, якби треба було створити фонд, бо я подумала така, ну, в мене багато вже клієнтів за кордоном, вони теж допомагали, виходить, вони багато донатили. І думаю, ось як я створю фонд, буде легше, бо, ну, тоді ж буде більше грошей заходити і буде легше. Але, знаєте, фонд це так само, як і бізнес. Це треба багато прикладати зусиль для того, щоб, по-перше, показувати людям, що ти робиш, як ти робиш, і щоб до тебе була довіра. І також меценати, які є, дяка їм велика, тому що зараз на даний момент пересічні громадяни мало донатять. В основному це донатять меценати, власники якихось невеликих бізнесів. Їм дуже велика дяка, тому що на даний момент саме завдяки їм ми продовжуємо допомагати воїнам нашим.
Ну, це і в Україні чи іноземні в основному? Це зараз Україна. Україна. Я зараз якби більше переключилась на волонтерство. Бізнесом я працюю тільки з тими клієнтами, які мене постійні залишилися. Наразі просто подала, є проєкт, який розробляємо для закордону, для того, щоб працювати. Але то вже, знаєте, то вже по ходу, тому що в мене більше зараз болить душа про війну. Я втратила брата двоюродного на війні, і це для мене дуже важко. Але навіть не через це, через те, що я знаю, я вірю, що я повинна це робити. Бо якщо, знаєте, я колись, коли я дуже, поначалу я дуже багато висловлювала негативних висказувань в сторону руських. І потім мені одна жінка написала на Фейсбуці, якщо вам дав Бог такий дар, як волонтерство, допомогу людям, то ви не повинні зосередоточуватися на тих, нехороших людях. Ви повинні говорити про наших воїнів і думати про них з любов'ю. І от наразі я розумію, що якщо не я, то хто повинен це робити? І якщо так, знаєте, я вважаю, що я роблю небагато, але мені багато говорять про те, що я роблю багато. Але ви ж знаєте, що немає пределу совершенства, тобто завжди хочеться робити більше і більше, і більше, і більше, і більше. І кожного разу, коли ти допомагаєш, і коли тобі пишуть хлопці, що дякуємо, ви нам спасли життя, то це, мабуть, найважливіше зараз і найголовніше. От, до речі, з вашої історії, от почувши, розумію, наскільки дуже багато, от особливо за ці 2 роки після початку повномасштабної, дуже багато спочатку пішла діяльність, взагалі робота, от як на вашому прикладі ви спочатку почали створювати, допомагати, а потім вже виникла необхідність зареєструватися офіційно, стати офіційною організацією вже благодійною. І насправді дуже багато хто і за ці 2 роки намагався і намагається далі допомагати. Як у вас зараз? Чи є якісь от потреби, які є першочергові, якими ви зараз займаєтеся? Зараз моя першочергова потреба – це, дивіться, в мене працюють, так як у мене благодійний фонд, але ми шиємо, тобто в мене швейний цех. Тобто ви так і продовжуєте цю діяльність? Так. Ми шиємо швейний цех. В мене в швейному цеху працюють жінки ВПО. Тобто це люди, які приїхали без нічого в Київ, і їм потрібна матеріальна підтримка. Я розумію, що так як ми віддаємо безкоштовно, і моя принципова позиція за те, що ми шиємо, віддаємо безкоштовно, ми його і шиємо безкоштовно. І кожного разу, коли приходять до мене влаштовуватися на роботу, то я говорю, що дівчата, є робота платна, а є робота безкоштовна. Тобто щось ми шиємо і віддаємо, і це обов'язкова умова, тому що ми працюємо для нас фонд для того, щоб ми віддавали хлопцям, бо ми завдяки їм ми живемо. І паралельно з тим, якби ми заключили контракт з фірмою, для якої ми шиємо коштовно, і від якої дівчата отримують заробітну плату. Тому моя зараз першочергова – це потреба знайти, я як в касті, я вірю про те, що можна віддавати безкоштовно, і при цьому знайти гроші, щоб платити моїм дівчатам. Минулого року в мене теж так Бог дав, і в мене так було. Ми тоді відшивали по державному замовленню для Нацгвардії, тобто було фінансування. Дівчата отримали свої гроші за роботу, а хлопці отримували безкоштовно те, що їм потрібно було. Тобто все було прекрасно. Потім цей проєкт закінчився, тобто зараз ми шукаємо інші проєкти, ми вигадали багато цікавих штук для хлопців, зараз багато вже чого віддавали, там цікаво. Зараз от останнє, що ми придумали, ми хочемо шити сумки для дронів. Зараз вже їх розкроїли, тому що дрони зараз, не секрет, що війна – це війна дронів, да? Тобто багато такої техніки, і її треба в чомусь переносити. Тому ми зараз от розкроїли сумки для дронів, і зараз будемо їх шити.
В чому, що ще ви шили? От, тому що я сьогодні вже почув, ви вже говорили про жилети і от сумки про дрони, що, до речі, дуже мало хто взагалі чув, що таке можуть шити, таке взагалі розробляється. Чи у вас вже є якийсь, я не знаю, список того, над чим ви вже працювали, да, або те, що ви вже плануєте? Розкажіть, що ще у вас в розробці? Ми шили плитоноски, РПС-ки, різноманітні підсумки, всі, які тільки можуть бути підсумки, і на РПГ, і на АК, ну, тобто... Ну, це ж міцний матеріал має бути, так, правильно? Там ви спеціально... Це має бути кордура або Оксфорд 600, ну, взагалі, це краще кордура. Вона не горить, вода не проникна, і вона сама по собі міцна, тобто вона є, якби, додатковим захистом в самому бронежилеті, ну, в самій плитоносці. От, потім, минулого року, там зі мною працювала дівчинка. Вона прийшла до мене з класною ідеєю і каже, що ми давай будемо, от роблять таке в Ізраїлі, роблять таке в Америці, плащі антитепловізорні, тобто ті, які не бачать тепловізор. І ми там сконструювали, і ми почали шити такі плащі, плащі-пончо, які не бачать тепловізор. Це якийсь особливий матеріал? Ні, це особлива технологія. Ми консультувалися з фізиками, і Альона консультувалася з фізиком, і потім я ще консультувалася з фізиком, тому що принцип роботи там, ну, є особливий принцип роботи, завдяки чому плащ цей не видно в тепловізор. Ну, секрети ми розкривати не будемо, тому що я розумію, що це мають знати лише декілька людей, які це все розробляють, так, але насправді винахід, я думаю, дуже-дуже вдалий. Розкажіть про проблеми, які взагалі виникають в реалізації, тому що ви все більше і більше говорите про те, що ви і те виробляєте, насправді дуже велика кількість різного всього, а термобілизм виробляємо. От бачите, ми ще до кінця навіть цього списку не дійшли, а ви все далі продовжуєте його доповнювати. Білизна також якось відрізняється. Білизна термобілизна стандартна, да, з флісу нам допомогли. З... Ну, фліс це вже не стандартна, вона ж це ще ну, з... тепла. Тепла, так, так, це вже тепла. Якби не дуже так, стандартна. Так. А білизна це саме труси, шкарпетки? Ні, це термобілизна, термокостюм, так, так, так. Ну, костюм, який там можна вдіти під форму. Для того, щоб було тепліше, ну, для того, щоб не мерзнути. Взагалі, от, питаючи якраз хотів про проблеми, запитати якраз більше про те, ну, я так думаю, що, можливо, виникають проблеми, але матеріал. От ви говорили про Оксфорд, я знаю, це дуже такий, ну... Ви знаєте, дивіться, зараз з матеріалом зараз, в принципі, проблеми немає. Зараз проблеми, які виникають, це, знову ж таки, фінансування, і брак кадрів. Чому? Тому що, так як в мене фонд, і дівчата, які приходять, тобто, ну, особливо, коли там закінчуються якісь проекти, які фінансуються, звичайно, люди йдуть шукати роботу, бо людям треба за що жити. Так. І, тобто, знову опиняється так, от, ну, тобто, я набрала там людей, працюють, потім закінчився проєкт, люди, звичайно, розходяться, шукають собі іншу роботу. І з цим, ну, постійно, ну, проблема. Але, знаєте, радіють, дуже радує те, що дівчата вертаються. Дуже багато вертається. Тобто, от якби минулому році ми працювали, у нас закінчився проєкт, не було фінансування, дівчата чекали там місяців 2-3, поки я шукала, я нічого не знайшла, дівчата порозходились. Повибачалися, сказали, вибач, будь ласка, ну, я кажу, ну, я це прекрасно заробляти розумію. От, вони пішли. Потім вони повернулися. І зараз знову працюють. Ну, і так, знаєте, ну, і вже от вони от сьогодні навіть кажуть, ми сюди приходимо, ми сюди відпочиваємо, і зараз от ми знову шукаємо фінансування, знову у нас проблема з фінансуванням. Ну, як завжди, знаєте, це, як говорить моя мама, Боже, лучше б ти пішла на роботу і сиділа б собі оцей. А я кажу, мама, мені це подобається, виклики, які потрібно здолати. А щодо команди, ви говорили, у вас багато дівчат ВПО працюють. Так. Взагалі, ну і тут зрозуміло виникає якраз питання, що якщо немає фінансування, то вони десь шукають іншу роботу, але потім повертаються. А який коефіцієнт взагалі? Чи у вас тільки дівчата, внутрішньопереміщені особи працюють? Чи це частина? Частина. І скільки всього у вас от взагалі, ну, назвемо це командою? Ну, ми зараз команда скільки?
мабуть, чоловік 22. Швачок саме в мене 8. От, інші – це ті, які допомагають там щось організувати, там шукають меценатів, там допомагають мені щось писати, тому що в мене ідей багато, особливо, коли я десь побуваю на якихось форумах і на якомусь цьому, щоб почую для себе щось цікаве, все, я приходжу, кажу, так, робимо це. Він мені каже, тебе краще вбити, чим щось, бо ти знову щось придумала. Коли я приходжу і кажу, знаєте, ну якби дівчата в мене приходять шити, ще ж тут такий нюанс, так як заробітна плата в мене дуже велика, багато дівчат приходять шити, і вони шиють якісь конкретні вироби. І коли приходить інший виріб, вони на мене, я на них, і вони кажуть, ми не вміємо. А я до війни взагалі не вміла шити. Зараз я вмію шити, я навіть можу сконструювати. Я можу зробити лекало, моделі, дивлячись на цю модель. От я йому це кажу, давайте оце шити, будемо це шити. І вони кожен раз, коли я щось придумую, кажу, вони кажуть, ми це не шили, як нічого страшного пошиємо. Тобто, моє, знаєте, життєве кредо таке. Немає в житті нічого неможливого. Головне бажання. Якщо ти щось хочеш, воно завжди здійсниться. Рано чи пізно, знаєте, типу, неважливо, скільки ти разів упав, головне, скільки ти разів піднявся. І кожного разу, піднімаючись, в тебе є якийсь досвід, і ти вперед, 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 вперед. Ну, я ж так розумію, якщо ви навчилися, да, якщо я навчилася, то всі можуть тоді навчитися. Звичайно, можуть, да. Я дівчатам кажу, дівчата, вони кажуть, от там, затупилися ножниці або ще щось, дівчата, кажу, ви взагалі будете шити без ножниць і без ниток. Ви маєте це робити. Ну, ви, тобто, надихаєте ще навіть їх для того, щоб працювати далі. А що у вас в перспективі взагалі? Ви чи думали ви вже про те, яке майбутнє може бути, як і благодійного фонду Носової, навіть після перемоги? От давайте, можливо, настільки далеко зайдемо. Ой, після перемоги я хочу відбудувати свій мікрорайончик. Я хочу туди щось сучасне, красиве, щоб хочу красиві парки, хочу красиві лавки, хочу красивий асфальт, хочу красиві дерева, квіти, клумби, будинки відновити. Там же ж розумієте, ми в старому секторі живемо. Тобто це треба. А якщо не секрет, який мікрорайон або район Києва? Дарницький. Так, там же треба зробити от і асфальт, і теплотраса там стара вже, і електрика теж стара. Тож це треба зробити. Ну, тобто там роботи, ого-го. Мені казали, що краще легше зруйнувати і нове построїти, скані будемо ремонтувати. А якщо повертатися знову ж таки до швейного цеху після війни, чи буде він існувати, і так само чи будете продовжувати буде свій існувати бізнес? І що там вже буде? Це ж вже не буде для військових, а ви якось перспективу будували? Ви знаєте, я думаю, що можливо я навчуся шити весільні сукні. І буду продавати вже свої весільні сукні. Зараз я продаю весільні сукні українських виробників. Дуже крутих, класних виробників. І наші сукні українські, вони достойні на міжнародному ринку, тобто за ними ганяються, їх хочуть, їх завжди купляють в різних країнах, і Домінікана, і там потім Німеччина, і Італія. В Італії це наші всі сукні, дуже багато наших суконь, там, мабуть, відсотків 70, мабуть, точно, це українські сукні, або як навіть, якщо це бренди італійські, то це для багатьох італійських брендів шиють наші українські дизайнери. Ну, я не скажу, що для мене це новина, і я думаю, всі про це навіть чули, що насправді от весільні сукні, якраз в сфері весільних суконь, Україна, мабуть, одне з перших місць посідає в усьому світі. На завершення вже практично, я думаю, це коротке таке запитання, коротка відповідь. Можливо, потрібна якась допомога або якось можна долучитися до вас? От, якщо нас зараз багато киян слухають, і я думаю, можливо, хтось має якусь змогу якось долучитися, допомогти. Чи є така необхідність? Звичайно, є. Ну, це ж кожного дня потрібно. По-перше, ми потребуємо рук.
Ми потребуємо, можливо, є люди, які мають якийсь досвід в тому, там, з допомогою гуманітарною або ще з якоюсь, типу, можливо, хто знає, де її брати, як її брати, бо це ж теж вічне питання, ви знаєте, коли ти шукаєш запит, крім того, що ми відшиваємо, ми ще віддаємо гуманітарну допомогу, тобто різноманітну гігієну, різноманітну там їжу навіть передаємо військовим. І в цьому році, до речі, ще в будинку створений ОСН, орган самоорганізації населення. І для будинку теж от в цьому році ми привозили гуманітарну допомогу з Польщі, з благодійного фонду «Карітас». І ми, я роздавали, саме допомагали людям, які опинилися в тяжких, скрутних життєвих обставинах. Це були люди з мого мікрорайончику, ми там роздавали, ну, типу, ну, по можливості, розуміло, що якби можливості були не дуже великі, хотілося б, звичайно, більше, як завжди. Тому ми завжди потребуємо людей, всіх, хто хоче бути корисним, от так скажу. Звичайно, мені потрібні меценати. Ідей у мене багато, тобто ми шиємо дуже багато, великий асортимент. І якщо хтось зацікавлений в тому, що якийсь проєкт може профінансувати, будь ласка, буду дуже рада, тому що це завжди потрібно. Ну і знаєте, мабуть, зараз допомагати війні, допомагати країні, допомагати військовим і людям, які опинилися в таких тяжких умовах, мабуть, це першочергове завдання кожного українця. Тому що хто як не ми, хто як не я, кожного ранку, коли ти встаєш, думаєш, хто як не я, я повинна це робити. Тому можна знайти вас у Фейсбуці? Мене можна знайти в Фейсбуці, в Інстаграмі. Ну, зазвичай більше в Фейсбуці. Наталія Носова. І в Інстаграмі можна знайти, також можна знайти Viber, WhatsApp, Telegram, хто куди. Я завжди відкрита, завжди готова розглянути любі пропозиції, якщо вони є доречними і які працюють, ну, які допомагають в розвитку не тільки фонду, да, і просто допомагають на допомогу військовим, людям, ну і всім іншим. Отже, пишіть, якщо хочете долучитися, допомогти. Нагадаю, з нами сьогодні була засновниця благодійної організації «Благодійний фонд Носової» Наталія Носова. Мене звати Ярослав Федоренко. Це був проєкт «Третій сектор». Залишайтеся на Київ FM.